Путін, цей самодержець російський з параноїдальним баченням цього світу, який фактично знищує міжнародне право, міжнародні кордони, право націй на самовизначення. Він ставить перед собою мету, розказуючи про те, що в Україні начебто вже ядерну зброю виготовляють, що членство України в НАТО загрожує існуванню самої Росії, вигадуючи інші фейки в кращих традиціях Гітлера і Сталіна для того, щоб продовжити агресію проти України. Він не залишає нам вибору. Ми 30 років були поза блоковою державою. Ми фактично в результаті цього втратили сьогодні території. Перебування України в статусу позаблокової держави не врятувало нас від російської агресії, від втрати Криму, від окупації Донбасу, від того, що 15 тисяч військовослужбовців, мирних громадян загинули в результаті російської агресії. Тому я вважаю, що в нас немає іншого шляху. Саме тому фракція Радикальної партії голосувала за зміни до Конституції, про те, що шлях України до членства в Європейському Союзі і в НАТО. І я вважаю, що поряд із санкціями, які повинні бути найжорсткішими, найсильнішими для того, щоб зупинити Путіна, НАТО повинно прийняти рішення і назвати абсолютно чітку дату і абсолютно чіткий план вступу України до НАТО. У нас немає іншого варіанту. Або ми будемо в НАТО, або ми будемо в загальній, в колективній системі безпеці, або ми один на один залишимося з Кремлем і з передбачуваними наслідками. Тому я хочу подякувати всім нашим міжнародним партнерам, які сьогодні підтримують Україну. Ми ніколи не забудемо тих, хто сьогодні вставляє ножа в спину Україні, як це робить Угорщина, як це роблять деякі інші країни. Ми ніколи цього не забудемо. І тому повернення до не лише до європейської сім'ї, а до колективної безпеки у вигляді НАТО – це архіважливе завдання для виживання України як держави, для захисту своєї права на, взагалі права на життя. Тому що сьогодні в нас Москва забирає право на життя, право говорити своєю мовою, право визначати свою долю, право укладати союзи, право вибирати, з ким захищатися. Тобто вони позбавляють нас права на суверенність нашої нації. От про що йдеться? Про наше майбутнє, про взагалі право нам жити. Путін і його кліка хочуть забрати в нас право жити. Тому в нас немає іншого вибору. Або захищати себе, або вони досягнуть мети.